сильний вітер тільки на користь, бо хвилю вже не. В Одесі відбулися перші в Україні змагання із серфінгу. Приборкували чорноморські хвилі півсотні учасників з України та США. Як обирали переможців, бачив Назар Бурхан. Якщо для відпочивальників висока хвиля – біда, то для українського серфінгіста – подарунок. Зазвичай вони починають підкурювати чорноморські хвилі наприкінці вересня. Цього року сезон відкрили першими в Україні змаганнями з серфінгу. Сюди приїхало півсотні спортсменів. Більшість тих, хто знаходиться в Україні, тобто місцеві хлопці, хто-то з Одеси, хто-то з Києва, є з Полтави учасник соревновань. Також приїхали двоє наших друзів з США, які українці, вони живуть там, тренуються, і є двоє учасників із Криму. Костянтин понад 15 років приборкує тихоокеанські хвилі в Сан-Дієго. Чоловік приємно здивований рівнем підготовки українців. Українські спортсмени – герої, що вони катаються на таких хвилях, які у нас є. На таких хвилях, які є в Одесі, намного складніше кататися і намного складніше предугадувати ситуації, читати хвилі. Оцінювали рівень наших серфінгістів судді з Болгарії. Умови для змагань загалом гарні і зручні. Рівень українських спортсменів досить високий. Можна очікувати більшого, але були дивовижні хвилі. Одеса має великі перспективи для розвитку серфінгу. Висота хвилі, рівень володіння дошкою та навички на воді – основні три критерії майстерності, за якими відбирали переможців. Найскладніше, мабуть, у цьому виді спорту є витримка. Тобто не настільки фізична форма, як витримка, впевненість в собі і боротьба з якимись страхами, мабуть. Тобто, коли йде хвиля і приймаєш рішення, так, в мене вийде чи ні. Після побаченого дехто з глядачів вирішив взяти участь в наступних змаганнях. Було бажання, думаю, в наступному році обов'язково потренуюся трохи. Ну, в Києві, к сожалению, хвилі немає такої. Нещодавно серфінг став олімпійським видом спорту, тож українські спортсмени мають чудову нагоду вдосконалюватися на чорноморських хвилях. Назар Бурхан, Вадим Мірза, Факти, ICTV.